Під Києвом з'явився барс, який підняв на вуха ціле місто. Біла церква переживає хокейну істерію. Як колись не сказав класик, такий хокей нам потрібен. Зараз, здається, це саме провидіння підказало. У Білій церкві мав прописатися тільки Білий Барс. Клуб Білий Барс після переїзду з Броварів до Білої церкви геть змінив орієнтацію 200-тисячного міста. Біла церква з футболу переорієнтувалась на хокей. Новенька хокейна арена на 500 місць тріщить від напливу глядачів. Половина охочих не може потрапити на гру. Білети розійшлися практично сидячі за перший вечір. Тільки не поступили, да. Напередодні за шаленої підтримки глядачів місцевий Білий Барс намагався переграти в чемпіонаті ПХЛ чинного чемпіона країни Донецький Донбас. Втім, поки зухвалості молодого Барсу на подвиг не вистачило. Господарі програли 1-4. Однак на любов публіки це ніяк не вплинуло. 720 фанатів, які показали, скільки насправді може вміщувати арена на 500 місць, показали і як треба підтримувати рідну команду, навіть після її розгрому. А особливе захоплення знову викликав улюбленець публіки Олександр Бобкін. Внешність колоритна, мабуть, людям подобається, що такий круглий. Дуже радий, що болельщики полюбили тут нашу команду і боліють просто. А отакий хокей нам не потрібен. Матч в Києві між Компаньйоном та Львівськими Левами став повною протилежністю гри в Білій церкві. На півпорожні трибуни та арена непридатна для нормального хокею. Якщо минулого року на ковзанці Атек стояв туман і один із матчів довелось перенести, то цього разу зламалася машина по заливці льоду і гравці довгий час відмовлялися продовжувати матч. Ну а в самій грі Леви несподівано дали бій Компаньйону, як в змаганні кулаками, так і в змаганні ключками. Кияни поступилися львів'янам 2-4. Таким чином у півфінал чемпіонату ПХЛ вже вийшли Компаньйон та Донбас. За інші дві путівки боротьба триває.